Благодійний проект «Бути добру» розпочався на початку жовтня та допоміг вже більш ніж 20 сім'ям. Кошик, до якого можна покласти речі, встановили в одному з торгувальних центрів міста. Туди харків'яни можуть приносити одяг, іграшки, взуття, книги та інші корисні та необхідні для повсякденного життя речі. У меня в семье 4 ребенка. Вот насколько помогают, это очень важно. Все вещи, которые приносят, всеми пользуются, они очень помогают нам в выступлениях. Вот мы со Златой, когда снимали фильм, было очень много нужных вещей. Речі, які не підходять, не викидають. З них діти самі роблять концертні вбрання для виступів. Марія мріє стати акторкою. Найбільше дівчинка хоче зіграти роль принцеси. Однак зараз сукні їй доводиться шити самостійно. В нарядному пишному костюмі, в красному. Ми з тих речей, які там порвані, можемо зробити костюми. Превратити їх в нарядні речі. І людям, яким не жалко, можуть віддати речі нам, і потім інші люди можуть взяти їх і пошити на костюм. Організатори називають акцію безстроковою. Благодійний кошик стоятиме, допоки буде надходити допомога. Наші діти читають, вони пишуть сценарії по цим книгам, вони розповідають, як вони бачать наш дорогий міст. Зараз в виробництві знаходиться кінокартина, і ми збираємо демо-матеріали, які будуть освіщати життя знутрі от таких організацій, як наша, багатодітних і малозабезпечених сімей. Зараз у міській громадській організації багатодітних та малозабезпечених сімей більш ніж 700 дітей, які потребують допомоги. Я знаю цю ситуацію знутрі, як багатодітна мама. Тому з чим стикаються постійно багатодітні мами, з проблемами, з їхніми потребностями. Я думаю, що таким образом, підтримуючи друг друга, у нас все вийде, і діти будуть щасливі, здорові. Насправді, діти – це, ну, мені здається, це найкраща інвестиція в життя, тому що, ну, без дітей немає майбутнього. Допомогу можна приносити в торговельний центр за адресою вулиця Сумська, 10. Ксенія Ручка, Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».